Це Луцька гімназія номер 14. Через карантин знімальну групу Суспільного до приміщення не пустили, знімали процес педагоги. Дев'ятикласниця Анастасія Данильчук писала диктант вдруге. Каже, текст для неї не був важким. Були трудності в написанні орфограм деяких, а так все було зрозуміло. Коли думаю, що багато людей пише разом з тобою, це так вражає. Мені подобається ця ідея диктанту, тому що вона дійсно, на мою думку, зближує людей. Може брати участь будь-хто за власним бажанням, так як і дорослі, так як і діти. Я вважаю, що це об'єднує, підтримує українську мову. 16 років поспіль радіодиктант пише вчителька Світлана Романенко. Говорить, текст був важчим за торішній. Набагато більше було орфограм, ось і також і розділових знаків. Насичений був досить такий диктант. Ну і пряма мова була, і власні назви, тим паче, що власні назви іншомовні. Найцікавіше писати з дітьми. Особливо їх вражає тоді, коли вчитель теж сидить і пише диктант. Розумієте, звикли до того, що завжди диктує. Ось, а тут саме в цей день ми пишемо його разом. Усього до написання радіодиктанту долучилося майже 120 учнів старших класів і вчителів гімназії номер 14, розповіла педагогиня Жанна Сіміцька. З її слів, у школі так щороку починають місяць української мови – філологічний листопад. Цього року при організації заходу, каже, враховували карантинні обмеження. Цьогоріч ми готувалися до нього по-особливому, тому що в умовах карантину треба було дотримуватись необхідних заходів. Тому участь взяли гімназисти старших класів. В аудиторіях вони сиділи по одному за партою. І участь також взяли педагогічні працівники. Вчителька Світлана Романенко розповіла, учні, які цього року писали радіодиктант, надіслали фото з написаним текстом на електронну адресу Українського радіо. Паперові варіанти перевірять і обговорять на уроках. Ірина Сватула, Віктор Легеньковський, Роксолана Бичай, Олександр Тимінський. Новини на Суспільному.